Доброго дня. Вітаємо в нашому кафе «Делікатес». Запрошуємо вас зайняти вільний і єдиний столик. Закрити очі. Наше меню складається з 4 основних страв, з десерту і з напою. І хочу вам запропонувати почати з закуски. Добре. На закуску будуть палички з моцарелли. Пропоную перейти до першої страви. Салат. Переходимо до основної страви. Пюре з розмарином. Переходячи до другої головної страви, пропоную вам спробувати наш традиційний ескалоп. Після того, як ви насолодились рибним філе, пропоную перейти до десерту. Пиріг з чорних ягід. Час, як ви насолоджуєтесь пирогом, хотіла би вам запропонувати випити наостанок келих червоного вина і послухати живу музику гурта «Стримок».
Дякую, що відвідали наше кафе. Сподіваюсь, ми скоро побачимося з вами.